Це відео зі Старобільська. Окупанти жаліються своїм пропагандистам на приліт в місцевий елеватор. Звідти загарбники вже півроку сотнями тонн вивозили українське зерно. Пострадав ангар підприємства, а також железнодорожне полотно і 6 вагонів. Окупанти щосили будують оборону. Фото бетонних трикутників так званої лінії Вагнера викладають у соцмережах. Та цим важко стримати наших бійців. ЗСУ поступово просувається в напрямку Сватового, і це не кінцевий пункт нашого прибуття. Ми підемо далі, поки виженемо орків за кордон. Командування російської армії зібрало на Луганщині неймовірну кількість солдатів. Вони добре підготувалися, замінували все навколо, поробили нори, з яких ЗСУ треба викурювати рашистів. Такий собі міні-луганський В'єтнам. Звільнені населені пункти ворог знову і знову рівняє із землею. Противник здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Макіївка, Площанка і Невське Луганської області. На Донеччині орки теж лютують. Напередодні російські терористи вгатили ракетами по центру Курахового. Під вогнем ворога опинилися автостанція, ринок, заправка та житлові будинки. Щонайменше 8 загиблих. Ось вам Курахова, мирне місце. 200-й, 200-й, 2 200-х, 200-й. Пожар, центр міста. Особи людей встановлюємо. Також з території ринку було вивезено поранених осіб, доставлено до міської лікарні міста Курахова. Слідчі дії тривають, поліцейські документують наслідки трагедії. Обстріл вівся близько 30 хвилин. Було по місту нанесено порядка 10 ударів. Масштабного ворожого удару напередодні зазнав і Краматорськ. Три ракети влучили у місцеву школу. Тут був облаштований пункт незламності. Такий грохот пішов, три взриви, вот это, тільки сіли пообідати. Яка у нас була тут чистота, який у нас колектив хороший. Представьте, тут були ще люди, працювали, завхоз наразі була, і директор, і все. Як вони це пережили все в цей момент, я нічого не можу сказати. Дима дрожали всі. Я живу у Іскрівці, живу. Дима дрожали. І окна дрожали, все дрожало. І пироги, твари, твари. Школа, кому нужна та школа, интересно? Это не люди. Катапьо. На Бахмутському напрямку ситуація важка. Ворог і вдень, і вночі намагається наступати, не шкодуючи ані живої сили, ані боєприпасів. Ситуація наразі в місті. Чуєте самі? Стрілкові бої, артилерія. Міномети працюють, ближні контактні бої, але позиції тримаються. Наші козаки відбивають ці атаки піхотні. На Донеччині тривають важкі бої. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Залізне, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог веде оборону. Тим часом правоохоронці продовжують документувати наслідки звірств рашистів. Насамперед на деокупованих територіях. Снаряди там, тубуси, ну, я так поняв, муха, ну, заряджені там. Заряджені? Чекав, ну, так, да, чекав, вставлено. Бачите, тут лошок машини, ось два тубуса теж. Бачите, так. Вон снаряди лежать, 25 штук. Я ще їх сьогодні перечитав. Люди розповідають, ворожі ординці, поки хазяйнували, цупили все, що могли винести. Приїжджали воєнні, ДНР, грузили машинки стиральні, холодильники, то, що вони нові забирали з дач, телевізори. Подійшов я отримати гуманітарку в Яцьке, возле сільського совєту. Воєнні ДНР подійшли, заставили мене повісити флаг ДНР. І сказали, либо ти зараз не вішаєш, ти наймолодший тут, либо ми застрілимо сім'ю твою. Те, що творили тут рашисти, місцеві, кажуть, не забудуть до скону.
Первые зашли якуты, буряты. И насиловали, и били нас. Пару пацанов расстреляли. Потом начали мародерничать. Частину майна людей правоохоронцям вдалося розшукати. Дуже багато речей було викрадено. Наразі ми вже знайшли 4 місця зберігання викрадених речей. За кожним фактом ми проводимо перевірку, встановлюємо власників викрадених речей. Тим, хто вирішив зимувати на деокупованих територіях, правоохоронці розвозять гуманітарну допомогу. Також триває евакуація до більш безпечних регіонів України. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.